на території міста Тернополя, а також інших обласних центрів, а саме, зокрема, Хмельницький, Вінниця, Львів, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Житомир, Рівне, Київ, Чернівці та Луцьк, в яких функціонувала дана робота телеграм-аккаунт. Дані особи є уроженцями інших областей та являються студентами вищих навчальних закладів в місті Тернополь. До складу групи входили так звані закладчики, які займалися фасуванням марихуани та розкладанням її по вищевказаних містах методом закладу. Після чого інформація про місце знаходження даних закладок останні надсилали оператам, які в свою чергу завантажують їх в інтернет-магазин. Працівниками управління протидії наркозлочинів спільно за слідчим управлінням та працівниками управління кавного рожку протидії торгівлі людьми стратегічних розслідувань кінологічного центру під процесуальним керівництвом прокуратури Тернопільської області проведено ряд обшуків за місцем проживання даних фігурантів, в ході яких нами було виявлено та вилучено електронні ваги, мобільні телефони, банківські картки, пристрій для вживання наркотичного засобу марихуани, аерозольні балончики, сім-карти, комп'ютерну техніку, грошові кошти в сумі 17 тисяч гривень, а також наркотичний засіб марихуани масою близько 3 кілограм. Чотирьох учасників даної злочинної групи було затримано в порядку статті 208 КПК України та обраний мір запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.